Повертаємося у студію програми «Саба». Мене звати Єлизавета Цареградська. Вітаю усіх, хто до нас щойно приєднався. Я вже готова вітати нашого гостя. Це міжнародний експерт Андрій Дацюк. Доброго ранку, пане Андрій. Доброго ранку. Ну, закінчується рік, власне, і хочеться, є декілька таких голосних повідомлень із США, про які ми обов'язково поговоримо, зокрема про заяви Трампа. Але спершу хотілося б почати з теми такої, я розумію, досить глобальної, про неї можна говорити довго, але тим не менш, це питання, яким стурбовані і занепокоєні більшість українців, це питання євроінтеграції. Тобто, чи Україна і євроінтеграція – це щось суміжне, принаймні вони стоять поруч, хочеться зрозуміти. Наприкінці року, якщо підбивати підсумки, угоди про асоціацію, є певні вимоги, правильно, які висуваються до країни, аби ця угода була виконана. Наскільки Україна успішна в цих вимогах? Що ви можете сказати? Тут питання не стільки в тому, наскільки Україна успішна. Ну, дивіться, на рахунок угода про асоціацію не означає європейську інтеграцію як такої остаточної. Там не передбачено то, що Україна вступить до Європейського Союзу. Чи досить неправильно кажуть, інколи можна почути про асоційоване членство України в Європейському Союзі. Це зовсім не так, це асоціація, яка передбачає певний рівень економічних відносин і певний рівень політико-дипломатичних відносин. Україна отримала безвіз з країнами Європейського Союзу. Це вже досить великий позитив. З іншого боку, для нас створили, ну, можна сказати, більш сприятливі умови для роботи нашого бізнесу на європейських ринках, західноєвропейських ринках. Це також позитив. Але в самій Західній Європі Україна аграрно-індустріальна країна з таким плином і рухом в аграрний сектор. А там в Європейському Союзі є навіть обмежувальні квоти для членів Європейського Союзу по виробництву певних видів сільськогосподарської продукції. Це важливий момент. Далі, наша продукція багато видів нашої продукції не відповідають західноєвропейським стандартам і нормам. А якщо вони не відповідають, то їх продаж на території Європейського Союзу є або неможливою, або певним чином обмеженою. Ми втратили ринки збуту на території Російської Федерації, частково втратили, тому що деякі суб'єкти господарювання продовжують, незважаючи на воєнний конфлікт, проводити економічні відносини з Російською Федерацією. Але тут основна, і в політичному контексті, це питання подолання корупції і це подолання зменшення рівня корупції. Ще жодна країна світу з великих країн не подолала корупцію остаточно. Ні Сполучені Штати Америки, ні Китай, в якого смертна кара введена за корупцію, ні багато інших, ні держави Європейського Союзу. Але зменшити рівень корупції, тому що Україна – одна з перших держав рейтингу корупції Transparency International. Цього поки що Україна досягти не змогла. Далі, в зовнішній політиці Європейського Союзу є так званий механізм соціалізації, який складається з двох складових, європеїзації точніше, з двох складових – соціалізація і конденційність. Соціалізація означає, що ми оце питання демократизації, європейських способів врядування, і от саме сприйняття західноєвропейських цінностей і норм, зокрема норм демократії. Так? І інша складова, до речі, для цього є певні гранти, допомога Європейського Союзу, програми навчання, перепідготовки для державних службовців і так далі. І є конденційність, тобто це механізм, за яким, якщо ви виконуєте вимоги Європейського Союзу, вам надають певні блага. Якщо не виконуєте, то певні санкції. І тут держави Європейського Союзу виходять з того, що вони переслідують власні національні інтереси. І не обов'язково це питання демократизації, подолання корупції. Наприклад, питання лісу-кругляку. Зняття заборони, обмеження по його експорту до Європейського Союзу. Багато інших питань піднімаються. І в цьому контексті Україна повинна переслідувати власні свої національні інтереси. Що стосується перспектив євроінтеграції України, то ми повинні розуміти, що в Європейському Союзі дуже проблематична ця ситуація, тому що
Якщо одна з держав ЄС висловлюється проти інтеграції України, то це означає, що країну не приймають до Європейського Союзу, якщо навіть всі інші країни Європейського Союзу просто будуть мріяти про вступ цієї країни. І справа в тому, що Франція і Німеччина на сьогодні є осьовими державами Європейського Союзу. І вони вирішують порядок денний в Європейському Союзі. Це в контексті виходу Великобританії з ЄС. А що означає вступ України до Європейського Союзу? Це означає вступ 40-мільйонної держави. Я абстрагуюся вже від конфлікту з Росією, окупації Криму і частини території Донбасу. Я кажу про те, що кількість голосів і депутатів в Європейському парламенті залежить від чисельності населення. І коли вступає Україна до Європейського Союзу, то ми можемо посилити той проамериканський блок і блок нових держав Європейського Союзу, східноєвропейських, які мають певні протиріччя з Францією і Німеччиною. Ну, наприклад, питання голосування в Європейському парламенті. Кількість євродепутатів від України більша буде, аніж євродепутатів від усіх балтійських країн разом взятих. І вони природньо будуть союзниками України, так само, незважаючи на протиріччя Польщі і певні України. А Польща на сьогодні має знову ж таки протиріччя з Францією. І з виходом Великобританії з Європейського Союзу Польща саме буде союзником США в Європейському Союзі, про що свідчить і візит Дональда Трампа на саміт, присвячений Міжмор'ю або Тримор'ю, проєкту польському регіональної інтеграції Міжмор'я. То це говорить про те, що Франція і Німеччина трошки будуть побоюватися, якби приймати Україну справді до Європейського Союзу, для того, щоб не створити альтернативний центр сили разом з Польщею, яка претендує на певне регіональне лідерство, і за підтримкою Сполучених Штатів Америки. Ну і з європейського континенту ніхто не прибирав Великобританію. Це такі, знаєте, геополітичні проблеми. Якщо абстрагуватися від економіки, якщо абстрагуватися від всього іншого, і плюс, ви знаєте, є претензії Угорщини щодо України. Вони, ось то було питання мовне, це було індикатор в законі про освіту, що Угорщина має територіальні претензії до України. І це ж питання було не мови. Це питання було збереження анклавів на території України, яких не володіють українською мовою, не знають української мови громадян України, які мають подвійне громадянство разом з угорським громадянством. І діти, яких навчаються в угорських вишах, вищих навчальних закладах, які, ну, якби в разі потреби можуть на будь-якому референдумі віддавати голос про те, що частина цієї території війде до складу Великої Угорщини. Я вас зрозуміла. Пане Андрію, ну давайте так поступово дещо переходити на тему Америки, тому що, як я вже зазначала, було декілька таких голосних достатньо заяв від президента США Дональда Трампа, зокрема, останнє і, напевно, найгостріше питання – це, безумовно, питання Корейського півострова. І зідзвонювалися президент Російської Федерації Володимир Путін і Дональд Трамп, і нібито обговорювали цю ситуацію. Ініціатива була з боку Америки, як стверджує Кремль. Що ви можете сказати, насправді, про що міг бути цей діалог? Тому що все, що лишається, це лише здогадки, зрозуміло. Але, тим не менш, от чого чекати від цієї ситуації взагалі з КНДР наразі? Ну, давайте таким чином. КНДР на сьогодні дії КНДР складають загрозу в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Це питання не в КНДР ядерна програма, вона напряму не загрожує Сполученим Штатам Америки як потужної такої країни. Є в Сполучених Штатах Америки потужна система протиповітряної оборони, яка може вражати як балістичні, так і аеродинамічні. Тобто ви вважаєте, що США немає чого боятися? Ні, ну розумієте, навіть одна ракета, яка вдарить по Нью-Йорку, правда, є чого боятися, але воєнні потенціали і військова могутність обох країн, вони не співставні. Я кажу про блок НАТО і, наприклад, КНДР, яка навряд чи Китай виступить там в якійсь гіпотетичній війні там прямим союзником КНДР.
І в цій ситуації тут питання скоріше загроза союзникам Сполучених Штатів Америки. І це для України також, до речі, цікавий індикатор. Сполучені Штати Америки свого часу після Другої світової війни заключили індивідуальні союзи з Південною Кореєю і Японією. І якраз ядерна програма КНДР загрожує союзникам Сполучених Штатів Америки. Також потрібно згадати Тайвань, Китайську республіку, яка якби частково визнана державою, яка союзником є Сполучених Штатів Америки. В цій ситуації ядерна програма КНДР може просто призвести до ядерного конфлікту в цьому регіоні. Ядерного конфлікту з непередбаченими наслідками. Тому я думаю, що все ж таки санкційний тиск на КНДР буде продовжуватися, але до певної межі. Чому? Тому що в КНДР економічні ресурси розподіляються таким чином, що більша частина йде на військово-промисловий комплекс і більша частина йде на озброєння. КНДР вже в 21 сторіччі переживала голод. І є програма ООН по підтримці КНДР, зокрема продуктова програма. Наскільки далі підуть санкції, сказати важко. Але те, що незважаючи на заяви Дональда Трампа, що США готові до будь-якого розвитку подій і готові застосувати військову силу, я думаю, США будуть уникати цього. Тому що це крайній метод, на який можуть піти західні країни, тому що вони переможуть КНДР 100%. Але цей конфлікт буде ядерним, якщо він може бути ядерним, якщо він відбудеться. І це означає, що це будуть ядерні удари, можливо, ядерні удари по союзникам Сполучених Штатів Америки. Тобто ось ці всі гучні заяви Дональда Трампа, вони є що? Вони є виключно як метод залякування, певний? Це метод стримування, як і ядерна зброя. На жаль, уряд Північної Кореї сприймає ядерну зброю як потужний інструмент політики і впливу на своїх опонентів. Насправді ядерна зброя є зброєю стримування. І ось ці заяви – це метод стримування амбіцій Північної Кореї. Але наскільки Північна Корея, незважаючи на всі заяви, на телебаченні готова війти в ядерну війну? Прекрасно керівництво Північної Кореї, там не потрібно розуміти її як якусь ізольовану абсолютно державу. Справа в тому, що з старшим братом сучасного лідера КНДР був навіть скандал в тому, що він в Японію відправився під прізвищем зовсім іншим, з підробними документами, для того, щоб відвідати Діснейленд. Він був відсторонений від влади, а потім декілька років, десь чи в минулому році, чи позаминулому році ліквідований. Його просто вбили. Він давав дещо інтерв'ю, він не підтримував режим КНДР і давав інтерв'ю, в якому засуджував цей режим, але його ліквідували. Справа в тому, що в цій ситуації прекрасно розуміють керівництво КНДР, що буде означати для цієї країни ядерний конфлікт з країнами Заходу, в який буде втягнута Японія, досить з потужними збройними силами, і Південна Корея. У КНДР немає шансів перемогти, але є шанси вбити багато людей. Але це шанси також просто тому ж лідеру КНДР опинитись в позиції Адольфа Гітлера чи когось іще і втратити владу, і дуже вірогідно життя. Чи підуть вони на це? Я думаю, що далі заяв найближчим часом нічого не відбудеться, тому що це просто повна неадекватність в цьому випадку і безперспективність для Північної Кореї. Я вас зрозуміла. Пане Андрію, і ще одне, у нас лишається буквально 5 хвилин. Така тема достатньо теж масштабна. Це заява Дональда Трампа стосовно того, що він визнає Єрусалим столицею Ізраїлю. Тобто, що ви можете сказати з цього приводу? Тому що, знову ж таки, ми прекрасно розуміємо, що цей конфлікт, він дещо більш масштабніший, і така заява з боку Дональда Трампа, президента країни, яка потерпає від терористичних актів, вона досить ризикована. Що ви можете сказати? Цей конфлікт триває вже дуже давно, ще з часів раннього середньовіччя. Справді так, щодо Єрусалиму.
І цей конфлікт, до речі, заява Дональда Трампа свідчить про прихильність до свого союзника в тому регіоні, на регіоні Близького Сходу, це держава Ізраїль. Це свідчить, що Сполучені Штати Америки будуть підтримувати державу Ізраїль у будь-якому випадку. А що стосується арабських країн, то вже є реакція Туреччини, окрім арабських країн, є реакція інших арабських країн, тобто мусульманського світу, з засудженням цього кроку. І, по суті, цей крок, він призводить до ескалації, до загострення, тому що у Організації Об'єднаних Націй є резолюція, яка передбачає створення в цьому регіоні арабської держави, палестинської арабської держави. Але Ізраїль не виконує ці вимоги. Було декілька арабо-ізраїльських воєн, і насправді на сьогодні є потужна загроза тероризму. Я думаю, що так, Дональд Трамп продемонстрував свою підтримку Сполучених Штатів Америки. До речі, як одна з моментів перемоги Дональда Трампа, що його донька вийшла заміж за молодого чоловіка, який є представником впливової родини в єврейській діаспорі Сполучених Штатів Америки, якщо можна говорити про єврейську діаспору взагалі в Сполучених Штатах Америки, тобто єврейської громади. І вони досить потужно сприяли перемозі Дональда Трампа. А це, зокрема, голоси виборників. І, в принципі, Дональд Трамп відразу, зверніть увагу, що коли йшов Барак Обама, то вперше США не підтримала Ізраїль на рівні Організації Об'єднаних Націй тоді, не заблокувавши резолюцію по засудженню дій Ізраїля в цьому регіоні по окупації, по захопленню ряду територій. І це було вперше. Дональд Трамп повністю заперечив і відійшов від цієї політики і проводить проізраїльську політику. Але це загалом зовнішня політика Сполучених Штатів Америки, яка дещо, я вважаю, несприятиме врегулюванню цього конфлікту. Але Дональд Трамп вирішує в цьому напрямі. З іншого боку, що стосується України і більш таких вагомих питань, Дональд Трамп не є самостійною такою вже і фігурою. Є Палата представників і є Сенат в Конгресі. І вони займають чітку позицію. І Дональд Трамп, він не може самостійно вирішити багато питань. Тому так, але для України дуже цікаво, що для України це Сполучені Штати Америки, Великобританія. Це країни, які, зокрема, приклад Південної Кореї і Японії говорить про те, що поки Україна не вступила до НАТО, поки Україна не євроінтегрувалася, не вступила до Європейського Союзу, індивідуальні союзницькі договори з Сполученими Штатами Америки, їх союзницею Великобританією, для України це цілком прийнятний крок. А також розвиток регіональних систем співробітництва. У нас був ОДР-ГУАМ, який намагався закопати Янукович. Це питання Азербайджану, Молдови, Грузії, з України співпраці в Балто-Чорноморсько-Каспійському регіоні. Це і питання налагодження стосунків з Польщею, розвитку проєкту Міжмор'я або Тримор'я для України. Це регіональні структури співпраці, зокрема в безпековій сфері, які можуть посилити позиції України до вступу в Європейський Союз і до вступу в Північно-Атлантичний альянс. Я вас зрозуміла. Ми дуже вам дякуємо за ваш коментар. Міжнародний експерт Андрій Дацюк сьогодні говорив з нами на тему міжнародних наших перспектив, зокрема, та ситуації в США та заяв Дональда Трампа. Ми перервемося на декілька хвилин, після чого ефір телеканалу АТR продовжить інформаційний випуск «Замани». Ескендер Меметов розкаже про останні новини. І після того одразу повернемося в студію програми «Саба». Дочекайтеся.